Добрий день українці. Триває 119-та доба масштабного протистояння українського народу російській агресії. Збройні сили України продовжують боронити нашу державу від окупантів. А працівники екстрених та комунальних служб працюють над відновленням інфраструктури та об'єктів життєзабезпечення у звільнених регіонах. За дорученням керівника офісу президента України Андрія Єрмака днями відбулася зустріч з президентом федеральної спілки міст та громад Австрії Альфредом Рідлем. Спілка включає 2083 територіальних об'єднання Австрії, і представляє інтереси близько 70% населення країни. Наша спільна мета створити якомога ширшу мережу взаємодії між Україною та Австрією на рівні регіонів та громад. Київська область та земля Нижня Австрія вже мають певні домовленості. Місто Фозендорф готово допомогти у відбудові бучі. Мер міста Вінернойштад розташованого неподалік Відня, Попередньо висловив свою готовність допомагати у відбудові Бородянки. Австрійська земля Бургенланд налаштована підтримати капітальне будівництво Закарпатської області. Австрійською спілкою міста громад вже підготовлено низку транспортних засобів, в тому числі пожежні автомобілі для передачі Україні. Наразі йде робота з підготовки Fast Recovery Plan. це план зі швидкої відбудови помешкань людей, шкіл, садочків, медичних закладів, які були зруйновані внаслідок російського вторгнення. В рамках домовленості президента України Володимира Зеленського та президента Польщі Анджея Дуди започатковано проект Відкритий кордон, який передбачає ліквідацію вузьких міст на західному кордоні та покращення логістики на напрямку Україна ЄС. За участі команди Міністерства інфраструктури України та представників польського уряду вже відкрито рух оновленим пунктом пропуску краківець Корчова. Зокрема, збільшена кількість смуг для вантажівок з 4 до 10 та створено додаткові павільйони для митного та паспортного контролю. Щоденно йдуть відновлювані роботи в регіонах. Зокрема, Харківщина постійно працює над відновленням зруйнованої інфраструктури. В Чугуєві, Любитині, Дергачах та селі Елітне проведено відновлювані роботи на газопроводах та відновлено електропостачання після обстрілів. Сумщина, Чернігівщина, Житомирщина та Київщина проводять розмінування, відновлюють соціальну та дорожню інфраструктуру. Дякую всім, хто працює над відновленням наших звільнених територій. Українці мають повернутися до власних осель та жити в європейських умовах. Ми українці, і ми переможемо.